Доброго вечора, Україна і українці. Ось цвіте Double Delight. Ішла ось мимо, як же ж не зняти таку красу. А он Боїнг який ще. Ще причудовий. Це під доріжкою. А ось оце росте. Яка краса. Ель Торо. Вон, дивіться. Зараз я вам вирішила зробити екскурсію. Зараз пройдемо мимо цих красивенних троянд, які тут, вони майже над доріжкою. Ось, 6 часов, а жари так, і вітер у нас, і жарко дуже, і дощу зовсім немає. Що воно буде, не знаю, як буде. Ось цвіте череблюсом. Отак цвіте. Зараз підемо в екскурс. Привела вас на свій огород. А то кожен показує свої. То теплиці, то городи. У мене теплиці вже немає. Раніше було 4 штуки стояло. 4 на 12 метрів. 4 здоровенних теплиці. Я з дітьми все це і з чоловіком все це обробляла. Ось вже помідорчики. Це з пізніх посаджені. Ну, вже вони тут ростуть. А то, думаєте, в бабусі, крім троянд, нічого і немає. Та ні, є. І багато чого є. Зараз проведу вас. Як нога не болить, но все одно проведу. Вон, підемо, вон. Ось часник, вон поле, яке було часника, вон, дивіться. Вон, вон, воно. Вон, дивіться, яке поле. Оце лан часника ось. Ось був. Оце весь ми часник уже прибрали з донькою. Зараз я покажу вам оцю цибулю, яку я сажала на маті отак. Вон, дивіться, яка вона. Бачите? Ще зелена. Ще й не дуже. І по той, ну вже почала вже полягати. Вон, дивіться, яка цибулиня. Дивіться. Оце так сажаю. Беру свої семена. У мене ще, ну своя в мене завжди розсада ще, цибулі. Своєї. І сію прямо. Риєм канавки і сію як-небудь. Багато там попаде, мало, скільки попаде. Це вон позаставляли, хай останеться трошки, хоч буде на той. Хватить тут і нам. На насіння мені, щоб було. Ой. Бачите? Вон лан картоплі, вон, дивіться. Ото лан картоплі. Для двох чоловік оце. Ось. Морковка слабенька в цьому році. Ось. Та й помідори ці ось, що раніше, теж вони, ну, в'яжуться. Ну, я що, без дождів зовсім стоїть оця земля. І все, вона зовсім без дождів стоїть. Ось бурячок, а ось на насіння саджена чернушечка. Це буде, з неї буде в мене цибуля на той рік. Буду сіяти так же. Бачите, он уже. Ось. Так, проведу вас в екскурсію по своєму огороді. Огорода мало в мене, зовсім мало. Ми ж усе вон засіяли. Тут он була ось клубника. Оце все витравили ми. Оце будемо перепахувати і будемо саджати, ну, тут і тут вон, вон, це солодка кукурузка, ну, що ж, ще немає нічого, раніше так, уже ми, навірно, кукурузу їли в це время, ну, ось огурчики тут, теж донька сьогодні визбирала, кача там кидає, збирає,
Бачите, так. Вон тільки-тільки вон починається. Коли ж це буде ця кукурузка? А ось дивіться у мене, вон дивіться, як колоситься моє поле ячменя. Дивіться, яка краса. От я давно хотіла сюди прийти і вас привезти сюди на оцю красу. Зараз далі ще поведу. Там вон у мене є кукурузи, план цілий. Там огород ми брали, теж цей засіяли. А там, і теж там клубнику ми теж потравили. Гляну, що там. Бачите, яке необ'ятне поле ячменя. Ну, в мене города багато, звісно. Тут, мабуть, соток 50, оце соток 40, мабуть, під ячменем. О, дивіться, дивіться. Далі он сад. Там он, у саду теж виросла полинь. Ще не запускали туди ми свою малечу птицю. Зараз пройдемо. Аж туди он. На клубнику. Бачу, так клубника потравилася. Бо вже, їй вже по 8 років. Уже все, в неї вже нічого немає. Доріжки в нас тут. Бачите, який колос, гляньте. Ячмінний колос, бачите, який? Вже сухий, вже скоро буде слабенький колос. Слабенький, звісно. Ячменя буде мало. Нашого дощ тільки ішов ото сразу. І все. Так, оце. Так, оце вас повожу по цій. Ось територія ця, де засаджена була. Вон полуницею це все. Вон теж. Вон садок. Вон мій видніється. Це садок. Вон вишневий біля хати. А ось це наша ще, ось тут гарбузи в нас і кукурудза. Ось це велика кукурудза, це така, будемо ламати, потім виламати, і на зиму нам буде хватати хазяйство кукурудзи. Ну, зараз, а чим ти зараз засадиш уже його, як не кукурудзою? Ото ж ти трошки засіяли ячменем, ним буде щось. Щось виросте. Багато дуже не виросте, точно. Ну, щось та виросте. Бачите, скільки тут ланще. Ось який кукурузи. І зараз поведу, покажу ж на малину. Я ще теж і сама туди не дуже проходжу. Ну, піду ж уже. Проб'ю ноги ще й до малинника, гляну, що там. Гляньте, стільки тут малини. Гляньте, яка малина. Це ще радянських сортів. У нас тут ж розсадник був. Там малина, ну все там було. О, дивіться, як. Гляньте. Ой, скільки малини. Надо внучки казати, хай їде, будемо рвати. Я думала, тут її нема зовсім. Вона ж вон, в тому році вона почала пропадати. Ото ракета прилетіла. Добра така. Це солодка малина. Бачите? Поласуємося малиною. Я того не показую, там один кущик. У мене це хазяїн сажав мій перед смертю, перед тим, як померти. За 2 місяці він посадив малину. І ось ми ласуємося вже скільки років, вже 6 років ласуємося малиною його. Дощ би був, вона була б крупніша, звісно. Дуже крупна вона не була, але була вона хороша. Так як доща не було,
цьому році той малина ж така, звісно. Ну, все одно її багато. Я сюди ніколи не доходила зі своєю ногою. А це вирішила її провчити. Болить. Сижу, ну болить же ж вона. Думаю, я тебе зараз провчу. Піду, поведу моїх почитателів ще і на огород. Бо вони сад мій не хочуть дивитися, мої троянди. Думаю, може, хоч огород будуть дивитися, чи що. Дивіться, яка ягода. Бачите, проста, обикновенна ягода. Солодка. Ніякі тут, нема тут сорт, може і є, звісно, є то сорти районіровані, тут все були. Ну, хто його зараз, вже той сорт згадає. І він іменно посадив, от у нас був сорт, сортова була, і була така. І він іменно пішов, накопав цієї малини і засажав ось усе. Дивіться, оце все, он, бачите оце? Це все. І вона ж там, он, ото все малина. Ну, он, дерево виросло прямо, а не той, аж до горішника. Оце все малина. Оце ходять з усієї округи люди сюди це рвуть. Вони спрашували в мене, можна? Можна, я їм розрішила, можна. І на компоти, і на варення, і на все на світі. Вони рвуть. Ось. Дивіться. І ми з вами поласуємося. Дивіться, які кістя, які. Гляньте, яка крупнюща. Ох, і малина. Хоча віття воно жовте, воно й в тому році вже було жовте. Та, ну, може, якби дощ пройшов, то воно було б зелене. А так, як у нас же ж дощів ніколи немає літом, то воно, звісно, жовте. Сюди і трактор заїжджав, воно й поломане, я не проходила сюди. А то покажуть, дві малинки там собирають, ходять по одній для дітей. А в мене, як сажати, то сажати багато. Тут раніше ми сажали малини, в нас було багато малинник був, під, там де саду то зараз. Там колись був малинник. То чоловік мій загоражував його, ставив кільця забивав такі. Обгороджував проволокою, обтягував її, і вона не розвалювалась, не розтой. Я сиділа, собі сідала на стулочко і рвала малину. На базари рвали, дітям по відрах рвали вон. Вон дивіться. Я сусідська, вон піде, покажу, яка травка там росте в нього. Ще сусіда. Це малинник мого чоловіка. Мені ніколи сюди і дойти. Травка. Ні, це наша тут доріжка. Тут доріжки від їхнього 2 метри повинно бути відділено. Тоді нам було просто. Ми його залишили. Думали, щоб сюди продрилася вона.
малина, а вона так трошки подвигається все одно. Ось дивіться, як вона красива, конюшина ця. Ось ці, гляньте. От на вроді ви на луках побували. Хоча це не луки, конюшину цю я ось прийду, вирву, гусям викидаю. А вон далі це сосиска, ось дивіться, які квіточки гарні. Бачите, польові. Вон які, а вон які, дивіться, квіточки. Я вам ще й польові покажу, не тільки садові. Вон, дивіться, синя. Бачите, цвіте там воно. Оце синє, от красиве. Мені дуже подобається воно. Я його навіть хочу викопати і посадити у своєму до себе отам, на горі. А це в нього люцерка. Вон теж тут. Бачите, яке поле в нього тут велике. Вон. Вон, аж до моєї кукурудзи там іде воно. Так що я вас провела по містам, по місцях, по землях Харківщини. А ось цвіте. Ось дивіться, яка дуже. Бачите? Не. Це ті квіточки, які ми в дитинстві збирали, ходили, рвали їх. І ставили собі у букетики. Крупнезна вона. Дуже красивий краєвид, зелене таке. Аж не віриться, що скоро воно все потьмяніє, пожовтіє, бо дождів нема зовсім. Дождик би і люцерка б ця підтягнулася б хорошо, і конюшинка б. Конюшинку я от завтра прийду їм на той, нарву своїм гусятам. Вони таке люблять. Ну що ж, пішли назад. А ось садок мій. Бачите, все-все садок. Там, де ми черешні рвали. Я ж не виложила, я виложила відео, ніхто не дивився. Я його раз і убрала. А ми там черешні, дитина пиляла їх, спилювала, як я все це знімала. Які черешні були крупні, гарні, великі. Ну, ніхто не дивився, я його убрала. І ця ланка лишиться, який. Яка краса. Хліб. Хай. Більше він йде на корм скотині. Ну, все рівно ж, це ж теж хліб. Зато бур'ян мені тут забив. В тому році вже тут було, тут же ж клубника повністю. Це все було засаджено в мене полуницею. Повністю вся територія. Вона дуже-дуже була сорна вже. Це 8 років вона там росла. Вона вже дуже була, той вже ні рядків там нічого не було, вже все було. І ми вирішили он, після культивації засіяти ячменем. Ось там. Сусід буде косити нашу. Це як вон ростуть на землі огурчики. Ви ж бачите тільки, як в теплицях підв'язані вам тільки показують. А я от вам покажу, ось на землі вони повинні рости. Він землею пахне, він і вкус має такий зовсім присмак не той, що зірвеш його ото із того. Бачите, ось отак повинні рости огурчики. Дивіться. А, ну ось. Бачите, ось
Ось він маленький ще хай буде, огурчик який там на тім. Чуєте, як будуть оце все? А, комбайни поїхали, десь косить поїхали. Я тут в сторону з одної, в другу їздять. Вони тут же ж косять, наша ж дорога, траса. То у нас гудуть день і ніч все гуде. Вночі не так трошки, то я днем оце капустку бризгала я. Ото от тлі от всяких мошек, от всяких камашек. Не буде дощу, звісно. Огурець теж огурця не буде. Він посохне, пов'яне і все йому. Скільки нам треба там. А ось картопля. Теж лан цілий посаджений. Картопля вже копали ми то. Є непогана, ну а є, мабуть, уже ж є раніше, а то, що вже сохне, то рання картопля. А де ще ж не той, то червона шапочка. Ще старі сорта. Ну, червоної шапочки не знаю, буде вона чи ні, а та біла рання та хороша. Ось так вас провела. Ще й тут пройшли ми. І малини наїлася заодно, вон, гарбузи тут, вон, і великі вже. А ось оце, ось мені так воно подобається, гляньте, стільки бджілок тут літає, гляньте, ось трава ця. Оце, бачите, оце ось таке, це вже на тому ми, на обочині вон зовсім. Раніше ми підорували прямо почти під кювет, то орали все. А зараз ми його забросили, вже не оремо тут. То люцерку хазяїн мій сажав, тоді косив, ходив гусям, мулардам, всьому цьому. Дивіться, дивіться, я вам покажу. Ось, бачите, ось деревій який ось. Простий. Ви ж тільки бачите у тому, які в них деревії. А я вам ось натуральний покажу деревій. Вон, дивіться. Вон собача крапива. Вон яка вона є. Бачите? Я давно хотіла зробити таку екскурсію. Якось все. Часу в мене не вистачало, я забувалася. А це сьогодні я вирішила вас провести. Ось собача крапова, дивіться, яка вона теж чудова, вона така красива навіть. Бачите, теж пчілок тут скільки. А вон будяки, це теж лікарські рослини, оце все це лікарські рослини. Оце збирайте, я раніше збирала, і крапову цю теж, теж збирала. Це от того вона, от желудка, от у дітей як менструація починається, це, і буває, що розлад менструації. У мене в дитини було таке. От я оце, оцю кропову варила, і вона пила. І проходило все. Наладжується все. Так що, щоб знали. Так, так і провела вас. Вон, дивіться, вигляди. Оце скільки картоплі ось перекопати ще нам з донькою. Мені пересобирати, вона копає, я ж собираю. Бурячок, кабачків. Вона, мабуть, визбирала, нема кабачку, бо вона збираєш ти. А тут оце ось у нас. Ось оце таке росте. Тут ж кювет, вон ростуть дерева. Тут у нас клинки. Весною, як почнеш, ці клинки витой. Ось дивіться, щось таке велике, таке щось виросло. А, кабачок, вон дивіться. Ось кабачки, бачите, на землі. Вон вони, вон які. На землі, ніде.
все-все росте на землі. І живе на землі. Вон, помідорчики. Вони, це Санька помідорчики. Вони дуже великі не ростуть, але їх росте багато. І вони такі тугі, хороші, упругі. Ось і провела я вас своїм городом. Ось Олександра Авкент розквітла. Так пахне вона гарно. І квітка сама по собі гарна дуже. Ну, а це ж та чотири вітра. Ну, вже припікає вон квіточки свої, вже все припалює. Ну, де жара палить така. Кожний божий день сумасшедша жара. Сьогодні, думаю, ще, мабуть, пробризати тим рідоміл-голдом вечором, як вітер ось утихне. Ось ця ще цвіте. Містраль Фредерік. Ця красива. Ну, в квітів, звісно, краси не відібрати. Да. Ще он там далі продлила собі. Буду там що ж сажати. Чи трояндиш якийсь буду туди ще сажати. Під фігель мені ж треба той фігель закрити. Буду сажати троянди. Вон. Чи свої буду викапувати. Там є у мене вон що викапувати. Альберіг. Вон такі. Вон дуже. Бачите, які кісточки на ньому. Вон цілими кісточками цвіте він. Казино ось під хатою цвіте. Що обцвіло, що зацвіло. Вон, кістями воно теж цвіте. А ті кісті ж я не достану, ще не обріжу. Треба туди залазити, а тут ось травіата цвіте. Не хочеться її. Уже це. Ну що ж, на цій прекрасній ноті, хто був за мною, спасибі вам всім. Ставте лайки, коментуйте. Провела вас простим українським селом, яке на Харківщині. Підписуйтесь на канал. Спасибі, що ви у мене є. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.